Вітати ветеранів не словом, а добрим ділом. Саме такий шлях обирає молоде покоління волонтерів, пропозицію яких підтримали представники виконавчого комітету Житомирської міської ради. 8 травня на власні кошти активісти придбали 26 продуктових наборів вартістю понад 150 гривень кожний та своїм транспортом доставили по домівках визволителів. Ми вирішили поздравити наших ветеранів, причому поздравити їх не цвітами, а продуктами, то, что им реально нужно. Мы хотим, чтобы этот праздник был началом для следующих подобных действий, добрых действий, которых сейчас так не хватает нашей стране. Ходимо до меморіалів, до пам'ятників. Я рахую, це потрібно, але ті люди, які взагалі, у нас є ветерани, які не можуть вийти з дому зовсім. І ми вирішили з нашим, так як нас називають, народний виконком в лапках, вирішили допомогти нашим, чим можемо, нашим ветеранам. Представники виконавчого комітету вважають, що такі благодійні акції мають стати змістом життя і роботи для нашої громади. Ветерани на сьогоднішній день, ці суматосі, вони нібито їх пам'ятають, але одночасно вони якось всі забуті. А ці люди, все-таки завдяки їм, ми живемо на цій землі, нашу землю, ми розмовляємо нашою мовою, хоч і та сама російська, вона близька нам по духу, а не німецькою мовою, як могли б розмовляти, якби фашисти нас завоювали. Такі акції проводять, допомагають не тільки ветеранам, а також інвалідам. У нас багато є людей, які потребують допомоги. І щоб не тільки наш виконком включався в цю роботу, а також наші обранці, депутати. Всю війну рятувала людське життя ветеран війни Тетяна Григорівна Кольцова. Бойовий шлях жінки простягнувся від Ленінграда до Берліна. Страшні спогади війни і донині не згасли у пам'яті жінки, яка в свої 93 зі сльозами на очах закликає до єдності і миру. Як тільки можете, так бережіть мир. Це щось страшне. Ніколи в случаї не допускайте, щоб опять така битва була. Хочеться вірити, що на цій землі, яку ми освободили, буде мир.